Борисович, бо на Гишка ще немає, але він вже виконує певні функції, і замість Спірідонової певні функції виконує Лазаренко Володимир Іванович. По переселенцям, ще це як доручення голови облдержави. Три, постанова 65-та, три, було 6, стане 3. Ви сказали в суботу, що будете консультуватися з Поліщуком. Зараз з Поліщуком? Так, з Калинівського району, так? Ні.